Друзі, всім привіт. Дякую. Мене звати Влад, я представляю криптобіржу MEX. Я її спікером, по суті, і радий, що MEX сьогодні має змогу підтримати цей чудовий захід. Ми принесли один бокс нашого мерча, хотіли його просто показати, тому що в кінці презентації насправді анонсуємо розіграш, але так як ми обмежені по часу, ми зробимо 5 хвилин відповідей на питання, і я коротко розповім про MEX. І, в принципі, я впевнений абсолютно, що ви про нашу компанію чудово знаєте. Я хочу скоріше поділитись про те, що ми зараз робимо в Україні, які в нас є нові досягнення і як ми класно виросли, тому що я прийшов в цю компанію в 22-му році, і ми зробили, в моєму розумінні, цілий квантовий скачок. Тому не втрачаємо час, переходимо. Відповідно, зараз MEX в цифрах – це 40 мільйонів користувачів. Коли я прийшов в компанію, перше, що хочу сказати, MEX виглядав як AliExpress. Це був просто жахливий дизайн, ним неможливо було користуватись. І довіри, скажімо так, він не внушав. Також в нас було 8 мільйонів користувачів. І, по суті, за 3 роки компанія виросла в 5 разів. Це дуже великий зріст. Зараз ми присутні в 170 країнах і регіонах світу, тому якщо у вас був якийсь стереотип, що MEX – це якась там невелика компанія, яка тільки виходить на СНД, то ні, тому що ми працюємо з 2018 року, і ми вже входимо в топ, обігнали вже, нас BitX і не доганяв, зараз вже обганяємо BitGet, і в принципі по market share саме підходимо до трійки титанів, я б сказав, у вигляді Binance, Bybit і OKX. Рухаємося далі. Бачення, місію – це пропускаємо, але, в принципі, наші цінності і наша мета – це стати найкращою криптобіржею і стати вашим найпростішим шляхом в криптовалюті. Відповідно, що в нас зараз є? Це спот, це фьючі. Я впевнений, що тут є дуже багато людей, особливо я бачу молодь. Впевнений, що ви любите торгувати якісь щитки на MEX з великими плечами. Можливо, у вас є ІРК, навіть про це питати не буду. Також у нас є лаунчпули, кікстартери, airdrop Plus і Mem Plus. Відповідно, що можна сказати про MEX? Це, в моєму розумінні, єдина платформа, яка вам треба на даний момент, тому що в нас 2700 токенів на споті, і якщо ви хочете просто купити якийсь актив, то все, що ви можете собі уявити, воно в нас буде на споті. На фьючах теж 1300 пар, це більш ніж достатньо. Також в нас найнижчі комісії з усіх криптобірж і є величезні плечі, що певні трейдери люблять. Я ні в якому випадку вам не рекомендую з ними зв'язуватися, але тим не менш вони в нас наявні. Рухаємося далі. Ми входимо впевнено в топ-10 криптобірж в світі і в топ-10 по об'ємам, в принципі. Якщо беремо спот, то входимо навіть в топ-5. Основні моменти медіа. Ми присутні на всіх топових майданчиках. Цей пункт, я думаю, можна пропустити. Це теж ми скіпнемо, я розповів. Наша команда, знову ж таки, величезна організація, 2000 людей. Тут хочеться виділити те, що в нас є понад 300 фахівців служби підтримки клієнтів. І в моєму розумінні це дуже класно, тому що якщо у вас є якась проблема, ви можете написати в саппорт, і вам швидко дадуть відповідь як в телефоні, так і на вебсайті. В інших бірж вам треба буквально писати якийсь емейл, щоб отримати якусь відповідь. В моєму розумінні в 25-му році писати емейл криптобіржі, щоб вам там вирішили якесь питання, це крінж. В нас це легко. Страховий фонд є на фьючерсах. В принципі, дуже компанія міцно стоїть на ногах. Не буду зациклюватись на цьому пункті. Наш слоган MEX, в принципі, абревіатура – це в першу чергу найпопулярніші токени, щоденні airdropи та надзвичайно низькі комісії. І, відповідно, комплексна ліквідність. Рухаємося далі. Найпопулярніші токени. Тут можна розповісти про те, що який би токен ви не хотіли купити, він буде. І більше того, він буде в нас в числі перших. MEX буквально перша сходинка для будь-якого токена. І якщо ми говоримо про токен Трамп, то він в нас з'явився на годину раніше, ніж в конкурентів. Відповідно, це велика перевага, тому що його можна було купити на старті по 4-5 баксів замість там 7-10, коли він з'явився вже на інших майданчиках.
Щоденні airdropи, кікстартери, лаунчпули, пасивний заробіток, в принципі, за рахунок нашого нативного токена MX. Надзвичайно низькі комісії. Тут все-таки я зроблю паузу. Хай аудиторія не про фьючі, не про спот, але тим не менш в нас в 2,5 рази нижчі комісії, ніж у Bybit та BitGet. 2,5 рази – це дуже велика різниця, тому що ви десь заплатите за мільйон торгообороту $400, як в нас саме, а в них ви заплатите 1000. $600, по суті, це ваш дохід, який ви собі не дозаробили, по суті. Про спот я вже, в принципі, сказав, про фьючі я сказав. І, Мекс навчання. Оце вже саме цікаве, що я хочу розповісти, і це я хочу розповісти про те, що ми робимо зараз в Україні. В Україні ми, в принципі, були просто присутні, а саме з 25-го року нам дали вже добро на те, щоб ми почали тут дійсно рухатись. І що я тут маю на увазі? В першу чергу це те, що в 25-му році саме ми вперше були присутні на офлайн-івентах, це Encrypto. Також в серпні ми вперше провели офлайн-мітап з нашими партнерами, і ми от тільки починаємо нарощувати взаємодію з різними інфлюенсерами, робити якісь офлайн-мітапи, їм допомагати, бустити їх аудиторію та залучати нових користувачів. І, відповідно, QR-код, заради якого ви тут зібрались, я думаю, що ми розіграємо один бокс прямо зараз за найцікавіше якесь запитання. В нас, в принципі, є якраз біля 5 хвилин на це. А також ви можете зареєструватись просто в QR-коді, у вас для цього має бути аккаунт на Мексі, можете зашерити це посилання своїм друзям. В нас є ще 2 таких великих бокси, і ми їх відправимо в будь-яку точку України або навіть кудись за кордон.